На Дніпропетровщині триває робота координаційного гуманітарного штабу Крила братерства. Благодійний фонд забезпечує найнеобхіднішим постраждалих від війни. Фонд координує надання гуманітарної допомоги, підтримує тих, хто готовий її надавати, та допомагає тим, кому вона життєво необхідна. Зараз потрібні продукти харчування, продовольчі набори, медикаменти, засоби гігієни, постільна білизна. Усі небайдужі мають змогу долучитися до роботи благодійного фонду. Контакти для зв'язку та реквізити для прийому фінансової підтримки зараз на ваших екранах.